Друзі, сьогодні в рамках адвокаційного туру, так званого роудшоу на підтримку створення спецтрибуналу за злочин російських високопосадовців, злочин агресії проти України, ми працюємо два повних робочих дні тут в Берліні, зустрічаючись з колегами з Комітету міжнародних справ, з головою делегації Пар'є, з паном Франком Швабе, з Міністерством у закордонних справ, тому що ми віримо, маючи підтримку парламенту, вона може вплинути на позицію уряду, яка вже змінюється в позитивному сенсі. Друзі, нагадаю, 4 резолюції, які ми прийняли в парламентській асамблеї Ради Європи на підтримку трибуналу, 2 резолюції в парламентській асамблеї НАТО, 1 резолюція в парламентській асамблеї ОБСЄ, 3 резолюції Європарламенту. Вчорашній неймовірно важливий стейтмент і заява голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляйн, яка сказала, що нам необхідно створити так званий спеціальний суд, або ж, як ми називаємо його, спецтрибунал, який буде фокусуватися на механізмі ООН. Ми презентуємо наше бачення такого механізму, пропонуючи колегам доєднуватися в подальшому до міжнародної угоди на базі Римського статуту. Дійсно, це велике досягнення, що через 9 місяців після виникнення такої ідеї в Офісі Президента, в Міністерстві закордонних справ, яку підтримували всі парламентарі на різних міжнародних майданчиках, вже сьогодні ми можемо обговорити реальний механізм дії. Ми сподіваємося, німецький Бундестаг проголосує в найближчому часі резолюція, яка стосуватиметься саме підтримки спецтрибуналу. Текст цієї резолюції вже знаходиться в Комітеті з міжнародних закордонних справ. Ми сподіваємося, вона об'єднає весь парламент, який прямо обраний людьми. А серед німецького населення така підтримка вже є. Наполягати на МКС варто в рамках воєнних злочинів, злочинів проти людяності і потенційного геноциду, який ми сьогодні бачимо в Україні, який здійснює Росія, але crime of aggression, та злочин агресії, це окремий злочин, для якого повинен бути спецтрибунал, тому що із цим уже погоджується німецька правова еліта і правники-міжнародники, експерти, тому що Міжнародний кримінальний суд не може його розглядати по одній простій причині. Росія ніколи не ратифікує Римський статут. Україна має такий намір, тому що ми слідуємо міжнародному праву в майбутньому. Звісно, під час війни це буде складно, але, знаєте, ратифікувавши тільки Україною, це не розв'яже цю важливу міжнародно-правову задачку. Тому ми наполягаємо, що ми зміцнюємо Міжнародний кримінальний суд, який базується на Римському статуті, в якому є злочин агресії, стаття 8. І ми говоримо про базу ООН, як міжнародний майданчик для створення такого механізму, щоб ніхто не зміг дебатувати його легітимність. Ми абсолютно праві на цих засадах і розвінчуючи ці міфи, ми працюємо тут, в Берліні. Я бачу разючу різницю від дискусії березня, квітня, червня і 1 грудня. Думаю, що в процесі крокування до перемоги ми можемо мати вже трибунал.